Еволюція душі 2.0. В арт-галереї свіжа виставка молодої тернопільської художниці Христини Снігур. Еволюція душі – то пошук себе, творчий рух і розвиток. 2.0, бо Христина Снігур вдруге виходить на публіку зі своїм образотворчим доробком. Еволюція душі як проєкт, по суті, своїм комерційним не являється. Це є дружній проєкт, проєкт, який дійсно об'єднує рідні душі, які повідкликалися. Надзвичайно приємно, безмежно вдячна сьогодні всім присутнім і кожному, хто долучився частинкою душі до цього проєкту. В арт-галереї перший етап виставки. Далі вона перетвориться на благодійну виставку-аукціон. 9 жовтня у подолянах тернополяни зможуть побачити світлове шоу, виступи струнного саксофонічного квартетів. До Тернополя з нагоди благодійного дійства приїде Андрій Підлужний. Мені дуже приємно, що в Тернополі відбуваються якісь різноманітні імпрези, які стосуються творчості. Тому що я вже неодноразово згадував, що в старі часи, починаючи від 1993 року, в Тернополі нічого подібного у нас не відбувалося. Ні на теренах музичних, ні на творчих. Мені здається, що дуже величезна плеяда гарних художників так і залишилась невідомими. Можливо, як і музикантів, тому що, по-перше, не було ні меценатів, які готові були, чи там спонсорів, якимось чином підтримати. Ну, я долучився, тому що все творче мені страшенно подобається. Мені здається, що можна буде зробити цікаві спільні проекти, тобто, умовно кажучи, презентацію, нові різновиди, скажімо, презентації музичного матеріалу, коли його можна поєднувати картини з музикою. Сонячні, яскраво-гарячі картини Христини Снігур. Світла, позитивна авторка. 10% коштів від продажу її робіт на виставці-аукціоні допоможуть дітям, пацієнтам гематологічного відділення Тернопільської міської дитячої лікарні.